Минулого тижня ми з вами отримали потужний сигнал від наших колег з Північного альянсу, який підтвердив правильність вибраного курсу України на членство в НАТО. Позиція фракції «Народний фронт» полягає в тому, що нам невідкладно треба приймати закон про порядок набуття членства в Альянсі, де буде чітко виписано план дій щодо набуття цього членства. Ми також закликаємо наших партнерів з Північного альянсу також розробити план дій щодо набуття України членства в НАТО. Це суттєво підвищить безпеку України. Вкотре наголошую, що Україна не лише веде боротьбу з країною-агресором, але захищає весь світ та демократичні цінності від російської навали. Останні події в світі показали хибність тактики умиротворення агресора. Зокрема, після отруєння громадян Великобританії світ черговий раз усвідомив істинне обличчя Росії. Це ворожа країна, яка здійснює агресію як до України, так і до всього світу.